Розкопки проводять члени Львівської громадської організації «Пам'ять». Керівник організації Любомир Горбач розповів, за два дні досліджень знайшли останки 26 людей. Ще такого в моїй практиці, щоб при такій кількості останків, як поза 20, повністю відсутній на останках якийсь супровідний матеріал, це вперше. Можна припустити, що ці люди перед тим, ніж були поховані, вони були роздягнуті. Бачите, немає ні обручок, ні перстенів, немає нічого. Пошуківець Ігор Кузьма каже, кістки знаходять на різній глибині. Ми так дивимося і по мішаному ґрунту, тут дуже добре видно. Коли йде мішаний ґрунт, далі екскаватора ми спиняємо, копаємо все вручну, тому що щоб не задіти кості. Але буває, що і задіне череп, таке, те, що вище лежить. Місцевий археолог Володимир Добрянський розповів, за 400 метрів від місця знахідки – залізнична станція. НКВДсти померлих що робили? Постійно десь на станціях викидали і знаходили місця, щоб моментально перепоховати. І навіть тут вказується, чуть-чуть трошки віддалено від населеного пункту, щоб люди менше бачили, менше чули, менше знали. Ользі Журбі 77 років. Жінка живе в селі Біла Чортківського району. Пригадує, коли їй було 6 років, її разом з батьками вивезли в Хабаровський край. Везли сім'ю у товарних вагонах півтора місяця. Каже, коли у вагонах помирали люди, НКВДсти викидали їх з поїзда. То так вони от викидали, рідні кричали, верещали. Там вони на якомусь перегоні в лісі, де би це не було. Це не було в якомусь місці, десь хтось там хоронив. Їх просто викидали під дерева, фоси якісь, залізного, як то кажуть, того полотна, і поїзд поїхав далі. Нема могилки. Голова Білобожницької сільської громади Віктор Шепета розповів, після того, як пошуківці завершать роботи, знайдені кістки людей перепоховають на місцевому цвинтарі. Наш обов'язок, як сьогоднішньої влади, українців, християн, здійснити всі відповідні заходи, щоб ці люди і їхні душі були упокоєні християнським звичаєм. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.